прошу пробачення і каюсь за свої дії. І обіцяю, що я буду допомагати виправити ситуацію всіма можливими шляхами. І дякую, мені далі важко говорити. Так, у залі суду тернополянка Ірина Скрабут-Яворська, яка напередодні Великодня в'їхала автомобілем у катедру, просить вибачення в суддів і тернополян. Захисник підозрюваний Володимир Рубінський каже, клопотання прокурора, який просить у суду тримати Ірину під вартою, не заперечують. Вона визнає у повному обсязі, згідно пред'явленого даний час повідомлення про підозри. Враховуючи, що підзахист на теперішній час перебуває на стаціонарному лікуванні з відповідним діагнозом, який долучається, зокрема, сторона обвинувачення дає медичні документи щодо стану здоров'я. На даний час рідними підзахисної намагаються спілкування налагодити з представниками архітектурального собору, відповідно, з настоятелями, з можливістю відшкодування шкоди, майнової шкоди. І також те, що озвучувала мені підзахисна, вона готова, якщо така буде можливість, якщо настоятелі собору дозволять це, активно і сама долучатися до фізичної праці, можливості максимального усунення тих наслідків, які були завдані. Діагноз жінки суддя розголошувати заборонив. Прокурор Іван Лушкін каже, просять про тримання в СІЗО, бо вважають, що тернополянка може переховуватися від слідства. Також хочуть, щоб суд визначив жінці максимальний розмір застави, адже катедра, майно якої пошкодила жінка, це архітектурна пам'ятка. Сторона обвинувачення вважає, що по справі наявні реальні ознаки суспільного інтересу, який, незважаючи на презумпцію невинуватості, переважає принцип поваги до особистої свободи підозрюваного. При цьому оцінюється суворість можливого покарання Яворської Скрабу та визначається реальна небезпека можливості її ухилення від слідства та правосуддя у разі обрання більш м'якого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою. Також захисник Ірини Володимир Рубінський попросив суддю долучити до справи свідоцтво про шлюб підозрюваної, документи про те, що в неї на утриманні є малолітня дитина, про те, що жінка має вищу освіту та науковий ступінь лікаря. Долучили до справи також свідоцтво про смерть батька і довідку про інвалідність матері Ірини. Після 15-хвилинної перерви суддя Сергій Кунцьо оголошує ухвалу. Ірину Скрабут-Яворську триматимуть під вартою 60 діб з правом внесення застави 49 620 гривень. Одразу після ухвали Ірині одягають наручники та виводять її з зали суду. Суддя, спікерка міськрайонного суду Анна Мостецька каже, сума застави, яку призначили жінці, максимальна. Такий розмір застави зумовлений тим, що злочин, який їй інкримінується, відноситься до категорії нетяжких, і цей розмір застави є максимальним, яким визначений нашим чинним законодавством. Крім того, якщо підозрювана внесе заставу, на неї буде покладений ряд процесуальних обов'язків. І їх порушення тягне за собою, можливо, подальше клопотання про зміну запобіжного заходу. Так, судом визначено обов'язок пробувати до слідчого прокурора або суду за кожним викликом, не відлучатися за межі Тернополя, здати паспорт, який дає право на виїзд за кордон, і, зокрема, пройти курс лікування від наркотичної залежності. Нагадаю, 23 квітня вночі автомобіль Audi A3 в'їхав в архікатедральний собор у Тернополі. Як розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол, за кермом була 35-річна тернополянка. Експертиза підтвердила, що жінка була під дією наркотиків. За словами Олександра Богомола, заїхала в церкву підозрювана цілеспрямовано. Такий висновок поліцейські зробили, переглянувши відео з камер спостереження. Автомобіль в Ірини вилучили. Настоятель собору отець Орест Павлійський повідомив, що водійка вибила ворота храму 18 століття, роз'їхала плащаницю та пошкодила ікону святого Шарбеля. За його словами, під час аварії ніхто не травмувався. Суму збитків підраховує сакральна комісія, каже Орест Павлійський. Жінці інкримінують пошкодження релігійних споруд, за це передбачений арешт до 6 місяців, обмеження волі до 3 років або ж позбавлення волі на той самий термін. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.